Із Закарпатською ОДА та Ужгородським національним університетом одразу два меморандуми про співпрацю підписала Асоціація соціального розвитку через справу у результаті круглого столу, присвяченого сучасним викликам соціального розвитку краю. Дасть можливість нам, як області, бути інтегрованою в загальну систему розвитку цих соціальних напрямків, бути єдиними і бути на високому рівні серед інших областей. Закарпатська область є по-своєму непростою з цього напрямку. Ми є мультинаціональною областю, мультикультурною. Таке коло експертів, таке коло спікерів, звичайно, дасть можливість нам напрацювати певні кроки, які в подальшому дозволять цьому напрямку посилюватися. Соціальний пріоритет є одним з пріоритетів розвитку університету на наступні 5 років. Це є гендерне представництво жінок на управлінських посадах, це є соціальний захист, соціальна справедливість щодо працевлаштування працівників нашого університету, це є створення окремої університетської клініки, це є запровадження засад сталого розвитку у функціонуванні нашого університету. Тому ця тема є надзвичайно цікавою для нас. Я думаю, що ми маємо що перенести в загальноукраїнську практику. Закарпаття – другий регіон після Запоріжщини, що відвідали представники асоціації у рамках всеукраїнського туру «Соціальний розвиток», аби вивчити соціальні проблеми із середини. З почесною місією відвідають усі області України. Почути проблеми від людей, які проблеми в регіонах соціального розвитку. Щоб творити якісні закони, треба працювати і розуміти, в якому регіоні є яка пухлина, щоб цю пухлину прибрати. Проблеми будемо рішати на рівні Верховної Ради України. Ми будемо робити висновок, щоб мати змогу допомогти тому чи другому регіону. Робити якісні закони – це дуже важливо для нашої держави. Якість законодавства, а також у нас тема буде жіноча, роль жінки в цій сфері. Як я вважаю, що 50% успіху країни – це від жінок. Соціальний розвиток регіонів України за участі місцевих представників влади, бізнесу, управлінських еліт та роль жінки у підвищенні соціальних стандартів – дві дискусійні панелі провели у рамках заходу. Говорили про доступ до соціальних прав і послуг, дотримання соціальних стандартів, соціальний захист у Закарпатті, брак фахівців, соціальні паспорти громад, а також гендерну чутливість і вплив жіночого руху на якісні зміни у соціальній сфері. У конструктивному діалозі з представниками всіх 3 гілок влади виявити ті проблеми, поєднати їх в якийсь єдиний документ, залучити, як я вже казала, фахівців, наших провідних експертів, науковців, юристів той чи іншій галузі і вже спільно потім виступати з пропозиціями щодо наших законотворців, щодо вдосконалення законодавства. Мета, звісно, підвищення соціальних стандартів, приведення їх у відповідність до високих європейських стандартів. Можна скільки завгодно критикувати, але наша асоціація діє по принципу критикуєш, пропонуєш, дій. Основа демократичної, правової і соціальної держави, дотримання і гарантування кожному громадянину країни – основоположна. Свобод, гарантування яких неможливе без розвитку фундаментальних законів, власне, якісне вдосконалення нормативних документів через вивчення пропозицій з регіонів і залучення до процесу фахівців – мета діяльності Асоціації соціального розвитку через право.